Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому», де ми продовжуємо цикл про смутне время на Росії. Ну, наші постійні глядачі вже знають, а хто не знає, тому нагадаю, що смутне время у них розпочалось 400 з хвостиком років тому з Ливонської спецоперації Івана Грозного, котра планувалася як бліцкриг, затягнулася на 20 років, закінчилась страшенною військовою поразкою, крахом династії, крахом влади, крахом держави, взаємною різаниною. І з того часу це у них смутне время час від часу з певною періодичністю повторюється. Ну, найбільша біда в тому, що своє смутне время вони тягнуть до інших. І очевидно, що ми з вами спостерігаємо останній цикл існування цієї недодержави. Ми багато говорили про експансію недоросійської недоімперії, зупинились на Польщі. От минулої передачі ми перейшли аж взагалі на інший континент, в протилежну частину світу, про Аляску і про російсько-індіанські маловідомі війни, де, зокрема, плем'я тлінкітів знімало скальпи з блідолицих російських колонізаторів. От, як завжди, говоримо про ці та інші події з дослідником історії, адвокатом, офіцером Станіславом Комптоном. Радий бачити тебе. Навзаєм, так. Ти знаєш, продовжуємо, да. Продовжуємо. Слухай, вони нас слухають, ти розумієш? Вони я там. Я тільки хотів там, сказати. Да. Вітаю вас, шановні, нас слухають. Да. Кажи. Да. Да. Ну, час від часу ми вже звикли до того, що до нас ботоферми різні налітають в комити і починають оце от усе. Ну, а нас слухають, тільки ми заговорили про Аляску, так тут же в російській Держдумі почали обговорювати. В Росії заговорили про повернення Аляски в Держдумі в захваті від цієї ідеї. Ми до цього ніякого відношення не маємо. Да. Ну, знову ж таки, нас дивляться і о, ми нагадали їм про Аляску. Да. Я хотів би на це подивитися, якби вони повертали Аляску. Так, да. І так само, да. Причому не якийсь там блогер или хто-нібудь, а, як у них називається, руководитель комітету или председатель комітету, голова комітету. Голова оборонного комітету Андрій Картопов. Олов заявив про те, що росіянам необхідно готуватися до повернення земель Аляски, яка історично належала Росії. Так, сюди, ісконно російській землі, да. Ой, господи. І він в минулому екс-генерал якийсь там, да, військовий. Я вже, да, не вдавався в подробиці його біографії, але він там, дивіться, да. Я ж розумію, що вони завжди роблять такі безвідповідальні жести або заяви, але тут рівень таких заяв дуже високий. Тобто це оборонний комітет зараз на тлі війни, яка точиться, йде проти України, це взагалі такий центровий комітет. І тут така заява про Аляску, розумієте, це можна сказати як, ну, не як ультиматум, припустимо, а як таки заявка на майбутнє, розумієте? І я би на місці Сполучених Штатів Америки не просто так, ну, знаєте, не звернув би уваги на це. Я думаю, що вони звернули увагу. І, розумієте, ми центральна теза війни, яка точиться вокруг в Україні, це те, що ми не хочемо, щоб американські військові мали з нами спільних кордонів, ми не хочемо баз НАТО в Україні і так інше. Але, ви розумієте, Берінгов пролив, там він майже 5 або 7 кілометрів. Росія має спільні кордони зі Сполученими Штатами Америки. Там чукчі з ескімосами один до одного. Да, да. Розумієте? Ну, щоб ви зрозуміли. Да. Тому не треба чогось нам розказувати і боятися, а треба просто подивитись на карту. І, до речі, мені, коли ми готувалися до ефіру, саме так, да. Це сучасна Аляска. Готувалися до ефіру, значить, я подивився карту, яку зробили на Заході, західною там мовою написано, про експансію Російської імперії. Дуже цікава карта. Це відповідає вам на те, що країна Росія, вона є європейською або азійською. Дивіться, ну, я думаю, всі питання відпадають. Коли ви побачите... Ще просто глядачам швиденько поясню, там, можливо, комусь не видно, але отаке темно-зелене десь в районі нинішньої Москви, оце і є, звідки ля починали, це, власне, і є Московія. Це історично московські землі. Ісконно русські. Не русські, до речі, не русські, московські, тому що Русь і Московія – це різні речі. Але от дивіться, до чого ми все з вами кажемо і чому ми присвятили попередні випуски, зараз з вами говоримо. Тому що в історії Росії, Радянського Союзу вимарана така страниця, взагалі не вживається термін колоніалізм
Але колоніалізм вживається тільки для британців, французів, які вони погані там, жгли, убивали там, іспанці то взагалі там фанатики, скажімо так, і так далі. А Росія – ні. Всюди ісконно російські землі, яких вона присоєдиняє, осваивает, воссоединяет и освобождает. Розумієте? І от так вони йшли в Азію, і ви мене у вас виникло питання, а чому вони не продвинулись так далеко в Європу, хоча вони ж дійшли до Ельби, ви ж розумієте, і 45-го фактично по 89-й рік центральна східна Європа була фактично під навіть не протекторатом, а під прямою окупацією. Стояли радянські війська в Німеччині, в Угорщині, Польщі і так саме. Але вони так не продвинулись, як продвинулися в Азію. І ось Азія, до речі, це величезні-величезні території. Чому? А я можу це дуже просто пояснити як юрист. Тому що як адвокат, як юрист, правознавець, тому що там, де чітко не визначені кордоні, от дивіться, ніхто зараз не пам'ятає, чому 30 років між Росією та Україною не існувало делімітованого кордону, розумієте? Сучасна Україна сучасна мається на увазі. Сучасна Україна мається на увазі, як кажуть, кордони 1991 року. Вибачте, це так, але це не зовсім так. Тому що, пам'ятаєте, був острів Тузла, да? Ну, конфлікт був на Тузлі, коли вони почали насипати дамбу і йти повільно до кордонів. А коли їм сказали, ви порушуєте державні кордони, які кордони? Покажіть нам, будь ласка, договір, де ми чітко визначили кордони там і таке інше. Да, адмінкордони є, але це адмінкордони, розумієте? Тобто, коли на схід йшли оці всі конкістадори російського походження, там не було держав, там були племени, розумієте? Були, не було політичних націй, не було держав, не було кордонів, а були племена, які там, у них був такий стрій, ну, мається в виду, родовий, да, такий стрій, вожді, всі такі інші. І вони думали, навіщо нам кордони, коли тайга велика, на всіх досить хватить і таке інше. А потім приходять оці завоювання, войовники і кажуть, ви нам будете платити податки, ясак, там, здавати шкуру, а ні, ми будемо вас вбивати, гвалтувати і таке інше. А оскільки ці племени, в них не було державоутворення, не було поняття самооборони, оборони, ну, якщо там, у них було зовсім ополчення. Якщо там надавати тирки сусідньому племені, який там щось там зробив погане, вони брали там свої там луки, топори, йшли там, помстилися і потім чекали, коли ти помстяться. Не було регулярної армії, не було якоїсь адміністрації, яка могла би там займатися облаштуванням яких там укріплень і таке інше. Але все це, ну, по-різному ці племена, вони стояли. Хоча у бурятів якраз почала складатися якась централізована державна устрій, там їхній батир, забув, як його звуть, якраз почав об'єднувати ці племена, ну, роди чи клани. От, але тут прийшли росіяни, і вони от, буряти – це народ із зламаним хребтом. Я не знаю, чи буряти колись відновлять свою, ну, національну самосвідомість. Навряд чи так, тому що їм як переламали хребет, ну і наслідки ми тепер бачимо. Ну, буряти вже русські. Да, точно так же, як мені якут, він каже, я саха, но я русский, розумієте? Да, от людина мені, коли ми ще спілкувалися до війни, мається на увазі в соціальних мережах, він мені от доказував, що він русский, хоча і він саха. Тобто, як це поєднується, ну, я маю на увазі не громадянство, а маю на увазі національну ідентичність. І лише після цієї заяви цього конного, як то, голови їхньої оборони, лише тлінкіти сидять на Аляскі, так, от бачиш, висять скальпи, це твій прапрапрапрапрадід. Ну, вони наче знову зараз припруться. Ну, ножички там тримаємо на готові. Дуже вірно. Я ще раз вам раджу подивитись четвертий сезон «Тру детектива», тобто настоящого детектива російської мови, з Джоді Фостер. От там показана Аляска і показана, наскільки вони войовничі. От там є епізод, коли поліція штата приїжджає до одних поселення. Всі чоловіки
які виходять з гвинтівками. Ну, там у них такі нінчуми, знаєте, а такі, як би, будиночки. Ну, будиночки, як на півночі, розумієте? Mm-hmm. І ось вони прийшли. Спочатку залаяли у ці величезні собаки, скажімо. А потім такі з одного дому будинку, з другого, з третього виходять чоловіки з гвинтівками. Хоча ті приїхали з мігалками, там, в уніформі і все таке інше. І я кажу, чого ви припирилися? Вам тут не раді. Чого ви тут робите? А вони кажуть, та ми хотіли би поговорити там з кимось. У вас є ордер? Ні. Хиляйте звідси там, розумієте? Тобто з поліції штату вони досить грубо розмовляють. Чому? Тому що вони навчені оцим досвідом колонізації, ви не розуміли. Тому, чому відбили слінкіти? Тому що вони стояли на рівень вище, ніж оці сибірські племена, не будемо зараз перераховувати, щоб нікого не образити, але вони чинили опір. І все це війшло в історію, як російсько-тлінкітські війни. Ну там геноцидили і вбивали не тільки тлінкітів, а я, як уже казав, алутіків є такі, алеутські племени. Від як Росія прийшла? Спочатку вона колонізувала Алеутські острови. Потім вона, значить, захопила остров Кадяк, так званий, і зробила там форпост. Потім вони захватили і зробили сітку, тобто це була така столиця російсько-американської компанії, про яку ми розповідали в попередній серії. Все це супроводжувалося вбивствами масовими, все це супроводжувалося різаниною місцевого населення. І населенню це чомусь дуже не подобалося, вони повставали. І от зараз я хочу навести факти, щоб мене не звинувачували в якихось там пересмикуваннях і таке інше. Є такий острів, місто, а воно і зараз, до речі, існує, з таким дуже смішним найменуванням Уналашка. Ось, Уналашка. І от там було повстання. Повстання це почалось ще за ранньої Катерини, тобто 1763 рік ще. І ось алеути уничтожили всю факторію, і, значить, російську, і тому вирішили росіяни здійснити каральний похід. Він так і називався – каральний похід. І ось вони пішли, з військовими кораблями. Після бомбардування команда галіота «Святой Ніколай» відвинулась з берегов Аляски, висадилась на Умалашку, да. Ну, остров Умнак, имеется в виду, да, и уничтожила 4 поселка алеутов, но была разгромлена ополчением 5-го селения. Тобто, перший похід не задався, тому що вони дали, так сказати, їм відсіч. Це 1763 рік, це ще за 40 років до війни тлінкітської. Тлінкітської. Це інше, зовсім інше плем'я, скажімо так, тобто це алеути. Ну, це різні племени. І також вони воювали з росіянами. І ось подавлением восстання відав некто Глотов. На кораблі «Святой Андріян» і «Наталья», такою назва, значить, он уничтожив всі алеутські поселення на южній стороні Умнака. В то время, коли команда Глотова займалася усмиренням, фігура речі, да, як вони, усміряють, да, к Уналашке подошел... Денацифікація. Денацифікація, да. Подошел вот Святой Петр и Святой Павел с передовщиком Соловьевым и командой. Во время первой стычки погибло до 100 алеутов. Собравшись силами, партии промышленников продолжили карательные рейды по алеутским селениям, в ходе которых было истреблено от 3 до 5 тысяч туземцев. Це російське джерело, з якого вам навів цей факт. Я хочу сказати, оці російсько-тлінкітські війни, російсько-алеутські війни, незважаючи на те, що тут не було там армії, дивізій, фронтів, розумієте, для племені, яке там налічує десь там 10 тисяч людей, там чоловіків, жінок і дітей, 5 тисяч – це половина. Як ми в попередній серії розмовляли про алаутіки, яких теж вирізали до 3 тисяч шеліхів, коли він висадився на острові і вчинив оцю різанину. І цей остров взагалі став безлюдний. Тобто там ніхто вже не жив, а лежали тільки непоховані оці тіла. Тобто, щоб ви розуміли, це не було таким м'яким, як то кажуть, проникненням. Це не було такі «ми вам, ви нам, давайте посидимо за круглим столом» і все таке інше. Це були масові вбивства.
І тлінкіти також давали відсіч і відповідь. І от російська тлінкітська війна, вони захопили Сітку, форт Новоархангельськ. До речі, чому я говорю, що тлінкіти вони були десь вище? Тому що вони побудували власний форт. Тобто вони знались на фортифікаційних спорудах. І вже росіянам прийшлось штурмувати оцей форт, який побудували тлінкіти, і його брати приступом. При цьому гинули солдати, матроси російські, і їм допомагав кругосвітна експедиція Лисянського і Крузенштерна. Крузенштерн – оздзійський німець, а Лисянський – це Нежинський шляхтич. Тобто Нежинський мається в виду з міста Нежин. І ось вони з тим же самим паном Рязановим, вони здійснювали кругосвітну подорож. Але Рязанов, він вщент розругався з Крузенштерном. Ну, чому він розругався, я дві хвилини вам скажу. Тому що Рязанов, він був цивільна людина, але він був також представником імператора, ну, російського, мається на увазі, мав, як то кажуть, довіреність і якісь повноваження. Але ці повноваження він не розкрив. Він просто прибув на корабль зі своєю світою, поводився дуже нахабно, роздавав якісь вказівки матросам і таке інше. Ну, ви розумієте, я вже казав, і ти знаєш, трохи торкався море, і я знаю, що таке море і що таке ходити по морю. Тому що я закінчив Дніпропетровську на той час флотілію юних моряків. Річників. І ось я розумію, капітан на судні або на кораблі, судно – це цивільний, корабль – це військовий значить, корабель. Так от, капітан є найголовнішим. Розумієте, навіть от, 15-річний капітан, якщо ви пам'ятаєте, Жюля Верна, його всі слухались. Тому капітан приймає рішення, капітан сам вирішує, коли, мов, куди виходити. І він єдиний, хто роздає вказівки або напряму матросам, або своїм помічникам. І тут з'являється цивільна людина Рязанов, який там ходить, бродить і щось там каже. І до кінця подорожі Рязанова, тому що його фактично ссадили, як він опинився на Аляскі і потім приїхав в Сан-Франциско. І вибач, про, якщо про дисципліну, одразу задав про Юрія Лисянського, спогади про нього залишили. І от один із спогадів каже, що дослівна цитата Лисянська: «Обращайся з русскими, як со скотиною». От, це про роль капітана на судні. Ну, до речі, я сам він себе русським, очевидно, наважав. Я ж також хочу сказати, що Крузенштерн, вони були дуже різні. Крузенштерн, от такий, якби, злам стереотипу. Крузенштерн, він був німець, а німець, ми знаємо, що це була дисципліна. Але Крузенштерн був досить м'який, у нього навіть не застосовувалися телесні оці покарання. А Лисянський, навпаки, був дуже жорсткий. І ось він так, мається на увазі, говорив про своїх підлеглих, я так розумію. Ну, да. І у нього там застосовувалися оці розги, палки, там, інші там якісь покарання. Він попикав матросів і навіть молодших офіцерів. Ну, це не зовсім добре, я не підтримую це, я знаєте, як казали про Штірліца, Барбара Крайн, говорить, у нас в гестапо просили лібералам, пам'ятаєте? Да. Так от, якщо казати... Любитель логічних конструкцій. Да. Так от, я був такий, коли я очолював заставу, я був не то, що м'який, але я не любив оцих жорстокостей і більше старався вмовити підлеглих. І так ось повернемось. І от вони розругались, общали, спілкувались записками, тобто напряму вони не спілкувалися. І, до речі, Рязанов повністю, до того, як він з'явився в Каліфорнії, він зовсім провалив завдання встановити, чого ж він опинився на цьому боті. Тому що йому було доручено встановити спілкування з імператором Японії. Японія на той час, ми знаємо, це була, знаходила в самоізоляції. Всім іноземцям під страхом смертної кари було заборонено висаджуватися на японський берег. І тому він провів фактично десь там 3-4 місяці. Ну, як то кажуть, його розмістили в будинку на острові, годували там, що він там бажав, то йому виконували. Але заборонено було виходити за межі цього будиночка, скажімо так. Ну, і прилеглої території. Там мається на увазі там сати з кам'яні якісь, або там ікебана якась.
якась там і таке інше. І ось потім йому прийшов посланець від імператора. Всі подарки були, до речі, також Рязанов там поводився зухвало. Збереглись спогади про нього, як він провалив це завдання, досить серйозне. І от його поставили по стойці смірно, заставили зняти свої чоботя, тобто це було принизливо, скажімо так, і зачитали рішення імператора. Японії мається на увазі. І рішення імператор Японії сказав, що він не бажає дружити з російським імператором, повертає всі подарки і відсилає Рязанова і забороняє впредь йому тут з'являтися. Тобто його фактично виштовхали. Це такий дипломатичний демарш. І от за це Рязанов рішив помститися. І от саме от Юнона і Авось, от ці два судна, про які співала російська, московська інтелігенція з Караченцевим і Півцовим нині, так скажемо так. От ці Юнона і Авось зробили каральний рейд по японським островах. Вони спочатку бомбардували селища, скільки там повбивали, не повбивали, вони, населення бігло з оцих селищ. І потім був десант, і цей десант спалював все вщент. І отак от було спалено декілька десятків рибацьких оцих поселень. В зв'язку з чим Сьогун місцевий об'явив мобілізацію, і вони вже самураї намагалися трошки їх побити. Оцих був один Хвостов, а другого, вибачте, не пам'ятаю, але їх називав Петров і Баширов, розумієте? Да. І ось цей інцидент дійшов до імператора російського, і він наказав їх заарештувати. Хвостова мається на увазі, і от його другого поплічника. І ось дивіться, що вийшло. Їх потім розжалували. Да, тобто міри були заподіяні, були наслідки. Їх розжалували, але вони брали участь уже в останній шведсько-російській війні. І дуже добре себе проявили. Ну, вони такі були головорізи, що їм повернули всі звання. Але вони відмічали потім в Санкт-Петербурзі своє призначення, і оба як-то странно потонули, скажімо так. Тобто на Підбухі вони збиралися перейти через річку, ну ви знаєте, там мости розводились, і вони хотіли через шлюпку перейти, і оба якось потонули. Причому потонули так, що їх тіла зовсім не знайшли. І от я думаю, може це ніндзі там прийшли, повернулися і помстили. Їм, тому що досить так. Тим більше, що за канонічною легендою, да. Рязанов, закоханий в оцю Кончіту Сан-Франциську, да. Поїхав вже ж просити дозволу на одруження, але захворів і помер. От, да. Отак, да. От він помер. Да, да. Може, там теж йому щось там отравлене іголою, там дунули через бамбукову оцю палку там, чи ще щось. Да, з ніндзями, да. Краще не зв'язувати. З тлінкітами теж. Да. До речі, з тлінкітами було укладено мир. Тобто вони зберегли себе як плем'я. Вони зараз і досі живуть, але росіяни зрозуміли, що якщо розумієте, росіяни останавлюються там, де їх можуть остановити силком, силою. І от це вже є кордон. Далі вони не можуть піти. І вони зрозуміли, що або вони будуть всі помирати по одному, або масово в цих аляскінських там сопках, лісах і таке інше, або тонути, скажімо. Вони краще зробити такий, якби, заморозку конфлікту. Тобто це не був мир вічний. Війна тривала, да. Постійно. Там війна тривала постійно. І тому вони там не ходили там мілкими групами, там по 3-5 чоловік, тому що якщо там хтось там відколовся або там запізнився, все, його вже не шукають, тому що зрозуміло, що тлінкіти за ним йдуть по п'ятам, за ними постійно стежать і таке інше. Але от російська, завершуючи, розумію, у нас завершилась, так сказати, ми говорили по передню серію, і якщо всі знають про історію з Кончітою, вона же Концепціон Аргуельо, донькою коменданта Сан-Франциско, який було 15 років, коли Рязанов 42-річний і з нею познайомився. Історія, звісно, така дуже пофарбована, міфологізована. Там був і зиск і сенс з боку Рязанова.
Комендант також, видимо, там Рязанов, він був дуже такий красномовний і розказав, який він великий там ЦБ при дворі імператора. Там, і він, мабуть, поміркував і вирішив, що доньку краще видати за отакого придворного камергера. Рязанов, до речі, був камергером. Ну, до речі, це звання, воно більш таке пишне, але воно не означало там генеральське якесь звання. Чи що. Камергер – це людина, яка може, як зараз говорять, без пропуска зайти в Кремль. Отак, ми скажемо. Тому він Пушкін був камергером. Да, от, йому особа приближена к імператору, скажімо так. Да. І ось Росія, якщо підвести черту і сказати, тому що я думаю про Лисянського і Крузенштерна. Да, до речі, вони ж ще й на Гаваях були. І там теж хотіли взяти в підданство Гаваї, умовляли місцеві племена там, щоб вони пішли під руку государеву російського імператора. Так що якщо через тиждень або Картополов скаже про Гаваї, про ісконно русські землі, до речі, там є остров і на ім'я Лисянського, там, же, да, речі, да. То Гаваї тримайтесь, Пёрл-Харбор не за горами, скажімо так. Ось. Ну, надовго закріпилися росіяни, і я думаю, ми зараз поки поставимо на паузу і про продаж Аляски поговоримо вже в історичному контексті, який буде вже на середині 19 століття. Які можна зробити висновки з цього? Треба опиратися всім колонізаторам. І тільки ті, хто опираються ворогу, навіть якщо він сильніший і могутніший, ви можете зберегти свою ідентичність, свою плем'я і таке інше. Якщо ви починаєте з ним домовлятися, ну, тобто на капітулянських якихось умовах, ви розтворяєтесь, як розтворились в німцях, розтворились лужицькі сорби, слов'янські, палапські слов'яни і таке інше. І вже ми не знаємо, хто, ну, як, ми знаємо з історії, хто вони такі, але ви не знайдете жодного, хто розмовляв би на слов'янській мові палапських слов'ян, або лужичі, або сорбів і таке інше. Тому тримайтеся. І пам'ятайте, що ми нація воїнів і що ми також опираємося, і зараз ми чинимо спротив. Блідолицем російським. Да. Дякую, Стас. Як завжди, є про що подумати. Да, до Аляски ми ще повернемось, коли да. будемо говорити про Олександра II. Аляску вони не потягнули. Дякую, обов'язково побачимось. Да, і на завершення ще раз повторю, що навіть коли з тлінкітами була укладений так званий мирний договір, але експансія все одно продовжувалась, тлінкіти вчиняли відповідні дії, і ця війна тривала аж до продажу Аляски. Російські промисловці дуже часто не повертались просто із своїх якихось експедицій. Ну, а у тлінкітів і досі висять в їхніх вігвамах скальпи блідолицих російських колонізаторів. От, дякую, обов'язково побачимо. Слава Україні!